Хотів би привітати міністра закордонних справ Канади і подякувати йому за його візит до України і за постійну підтримку Канади українців. Ми фактично відкрили нову якісну сторінку наших двосторонніх стосунків з Канадою, і той рівень співробітництва і підтримки, який зараз відбувається в наших двосторонніх реляціях, є дуже високий. В геополітичному питанні Канада, як країна Великої Сімки, відіграє визначальну роль в стабілізації ситуації в Україні, в допомозі боротьби України проти російської агресії. Ми очікуємо, що саміт Великої Сімки, який відбудеться в наступному місяці, не просто заявить чітку позицію по підтримці України, але й прийме серйозні рішення щодо зупинки російської військової агресії проти України. Також ми обговорювали питання економічної кооперації між Україною і Канадою. Ми очікуємо, що завтра до України приїде основний переговорник з Канади щодо підписання угоди про зону вільної торгівлі між Україною та Канадою. І сподіваюся, що переговори будуть просуватися в напрямку підписання угоди.